Світове визнання під ялинку. Черкаські багатоборці підсумували спортивний рік медалями чемпіонату світу з військово-спортивних дисциплін. Честь Черкащини у складі національної команди обстоювало 5 місцевих спортсменів. Додому вони повернулися із медалями різного гатунку. На останні тренування перед новорічною відпусткою запросили й моїх колег. Її рухи відточені до дрібниці. За останні 3 роки 19-річна Ольга Співак стала справжнім профі у військово-спортивному багатоборстві та карате. Свій високий рівень дівчина підтвердила 3 золотими медалями чемпіонату світу. Мабуть, найскладніше було для мене це поєдинки, тому що це інші правила, це всі бойові мистецтва, тобто філософія карате одна, філософія бойового іншого мистецтва, вона зовсім відрізняється від нашої. Галасу на світовому килимі наробив і Вадим Миколенко. Черкасю вдалося здобути для національної команди золото та бронзу в розділі ката й поєдинках. Це був важкий чемпіонат світу, багато учасників, готувалися ми довго, тоді, коли дізналися, коли він буде. Суперники були складні, були достатньо сильними, важко було з ними боротися. А от 20-річний Сергій Корнусь до Черкас привіз світове срібло категорії Б3. Це категорія, в якій дозволені удари руками, ногами, кидкова техніка, задушливі та больові прийоми. Я вибрав друге місце, загальне друге місце. Я очікував, але вважаю, що можна було краще. Просто так вийшло, не повезло. Наймолодшим членом команди став 14-річний Максим Мазурок. Для нього чемпіонат світу – абсолютний спортивний дебют. Та попри це він спромігся вибороти бронзову медаль. Хвилювання були, але це змагання, і показав все, що міг. Але на наступні будемо тренуватися і показувати більше результатів. Відзначився сріблом і тренер із 20-річним спортивним стажем Станіслав Голубець. На чемпіонаті світу він був суддею. Паралельно ще й змагався у формальних вправах. Виступ на будь-яких змаганнях будь-якого рівня – це для мене велика честь, адже мені вже за 60, і змагатися із молодими хлопцями – це, звісно, для мене особисто величезна відповідальність, перш за все. Загалом черкаські спортсмени поповнили національну скарбницю 8 медалями. Нині ж ідуть у новорічну відпустку. До тренувань повернуться вже у січні 19-го. Олена Фесенко, Вікторія Хамаза, Віка Спорт.